Сьома наближається час для новин від ТСН. Національному марафоні канал 1+1 цього ранку разом із вами в ефірі. Світло вимикатимуть, але замість екстрених діятимуть звичні графіки знеструмлень. Сьогодні весь день Обленерго по всій Україні будуть застосовувати обмеження електроспоживання. Як заявляють енергетики, у всіх регіонах діятимуть по дві черги вимкнень. Вони й надалі намагаються максимально відновити енергосистему після двох днів масованої російської атаки на українську інфраструктуру. Через це останні два дні світла могли не мати аж до 70% споживачів. Напередодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що Росія змінила тактику обстрілів енергетичних об'єктів України. Якщо раніше Кремль бив безпілотниками по трансформаторних підстанціях, то тепер уперше росіяни використали ракети, зокрема, із касетними боєприпасами. Також Шмигаль запевняє, що захисні споруди змогли убезпечити частину об'єктів енергетики, а там, де руйнування все ж є, Міненерго і Укренерго намагаються все полагодити. Життя трьох людей забрала російська ракета, що вдарила по готелю в Кривому Розі. Тіло третьої жертви знайшли напередодні ввечері. Воно настільки понівечене, кажуть в поліції, що для встановлення статі потрібна ідентифікація. І ще одна людина вважається зниклою безвісти. Російська ракета прилетіла по готелю в ніч проти 27 серпня близько опівночі. Двоє людей, чоловік і жінка, загинули на місці. Кілька пожильців опинилися під завалами. До пошуків долучили кінологів. Жінка, яку знайшли під уламками, в тяжкому стані в реанімації. 37-річний чоловік, якого витягнули відразу після прильоту, в стані середньої тяжкості. До сотні бойових зіткнень щодоби. Саме такий, за офіційними даними Генерального штабу ЗСУ, наразі є фронт. Ворог безупинно штурмує, атакує і кидає на українські сили оборони усе, що має, зокрема і керовані авіабомби. Найважча ситуація на Донеччині, там росіяни тиснуть по всіх напрямках, але більше дістається Покровську. За даними аналітиків порталу Deep State, там ворог вже окупував селище Птиче, просувається в Карлівці, Північному, Новогродівці. Генштаб цю інформацію не підтверджує, натомість там запевняють, що бої у цих населених пунктах тривають. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський напередодні заявив, що щодня ворог під Покровськом має величезні втрати. По 300 окупантів ліквідовують сили оборони. Тим часом місцева влада закликає людей негайно евакуйовуватися з Мирнограда та Покровська. А тим, хто все ж залишається, виходити на вулицю від сьогодні можна лише впродовж кількох годин. За розпорядженням голови обласної військової адміністрації в Покровську і ще 14 селах навколо запроваджується комендантська година з 3-ї дня і до 11-ї ранку. Курська операція, ситуація на сході, куди ще можна піти Збройним силам України, чи можливі переговори з Росією, та що вже зробили винищувачі F-16 в Україні. Майже дві години Володимир Зеленський напередодні відповідав на запитання журналістів. Найцікавіші із цитат президента кореспонденти ТСН зібрали далі. Вузьке коло людей знало про цю операцію, і тому в операції є успіх. Передусім, окупація Харківщини зупинена. Ми мали інформацію щодо створення буферних зон на Харківщині, а потім на півночі не знали конкретик. Курська операція вирішила питання не окупації Сумщини і не окупації Чернігівщини. Мало того, розбила велику кількість військ. Операція почала показувати російському суспільству, що Путіну важливіше захопити місто, про яке він ніколи не чув, в Україні. Просто потішити свої амбіції, ніж захистити свої території. Мені здається, багато речей ця операція ще відкриває про реальні плани Путіна. Тобто, в принципі, історія з наративом, що він захищає якесь руськомовне населення на території України, ну, зруйновано. Він нікого не захищає, всі це бачать. І його завдання – знищити нас. І він зараз цією операцією, він, мені здається, відповідає на це питання. Їх місія на сході нашої держави – окупація, повна окупація Донбасу. Наше завдання – не дати цю можливість. І щоб вони постійно обіцяли своєму суспільству це зробити і постійно переносили терміни. І це наше завдання на сході держави – стабілізувати ситуацію. Бо для стабілізації
ситуації. Їм прийдеться тримати найпотужніші свої бригади там. Це дуже важливо. Це також етап інших дій Збройних сил України. І про посилення Покровська постійно говоримо. Різні укріплення, підготовлені люди. Збільшилась кількість людей, які почали готуватися. Це факт. Це дуже допоможе хлопцям мати якісь ротації. 230 ударів було, система захисту спрацювала, але тим не менш є серйозні пошкодження нашої енергосистеми. Борються професійні люди, борються наші енергетики. Я їм дуже вдячний, і ДСНСникам. Ви бачите, що навіть не закінчується тривога, а вже їдуть, ризикуючи своїм життям, для того, щоб у людей було світло. Що стосується захисту, захист різний, різнорівневий. Ми цим займаємось, займається Міністерство інфраструктури, займаються Міністерство оборони, займаються Укренерго. Що стосується деталей щодо руйнувань гідроелектростанції або іншого, ну, чесно кажучи, я в цілому не дуже люблю енергопіар. Коли ворог знає, яких конкретно пошкоджень він завдав, в якому стані дуже серйозні ті чи інші наші споруди, і що ми там зараз робимо, хай це буде в тиші. Під час останньої великої атаки росіян ми за допомогою F-16 збили деякі ракети. Я не можу розголошувати кількість, але таке є. F-16 – це дуже хороший результат співпраці з партнерами. Чимало про це говорили раніше. Звісно, їх не так багато і нам ще потрібно готувати пілотів, але я дякую партнерам, що надали ці F-16. З Путіним не те, що компроміси. З Путіним, в принципі, діалог на сьогодні порожній. Він беззмістовний, бо він не хоче закінчення війни дипломатично. Що стосується представників Російської Федерації на другому саміті миру, це бажання всіх країн. Вони вважають, що таким чином може бути шанс закінчення війни. Тому ми і хотіли, щоб на першому саміті їх присутності не було. І нам вдалося це зробити. Зібрати країни без представників Росії непросто. Але тим не менш, ми зібрали велику кількість країн і інституцій, більше 100. Я вважаю, що це було дуже важливо і успішно. І ми підготуємо план, і представники Росії, якщо вони будуть хотіти бути присутніми на другому саміті, вони будуть присутніми. Інакше ми можемо втратити на другому саміті велику кількість країн. Не буду говорити про нестандартні наші кроки і продовження Курської операції. Безумовно, не маю на це права, тому що нам потрібно, нам успіх потрібен дуже сильно. Зменшити втрати дуже сильно, стабілізувати ситуацію на Сході дуже сильно. І все це вимагає часу. І все це вимагає сил, енергії. Дякую. Україна скликає засідання Ради Україна-НАТО все через останні обстріли Росії по цивільній інфраструктурі. На прохання Києва відгукнувся генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Засідання відбудеться сьогодні на рівні постійних представників. Міністр оборони Рустем Умєров поінформує членів Альянсу по відеозв'язку про ситуацію на полі бою і пріоритетні потреби в силах і засобах. Речниця генсека НАТО Фара Дахлала заявила, члени Альянсу вже надали значну підтримку українській протиповітряній обороні і надалі лишаються відданими подальшому зміцненню захисту України. Навчання в умовах максимально наближених до реальності. На британських полігонах готують українських добровольців за 2 роки програми «Інтерфлекс», яку запустили ще влітку 2022-го, а вишкіл пройшли 45 тисяч українських військових. Поглянути на те, як це відбувається, можемо в матеріалі кореспондентки ТСН Яни Слісарчук. Один переробить перебіжку, поки я крию.
У кожного з цих людей немає бойового досвіду. Це умова відбору на британську програму «Операція Інтерфлекс». За 5 тижнів добровольцям, які записалися до Збройних сил, пояснюють основи. Вперед! Роль супротивника для українських добровольців грають військові з країн-учасниць програми. Інтерфлекс може навчити кожного. Партнери з країн НАТО дуже потужні методи, від яких вчилися уже далі і ми. І тепер ми навчаємо українців, але водночас навчаємося й самі. Ставати ще кращими інструкторами. Операцію запустили в липні 22-го. За 2 роки цей вишкіл пройшли вже 45 тисяч українських військових. Я Микола, намагаюся стати солдатом. Бандаж, дай мені аптечку. Тепер, потрапивши на поле бою, я знатиму, що робити. Я не панікуватиму, бо під час цих управ я дістаю знання, мої м'язи запам'ятовують, що треба робити в конкретних випадках. Навчають українців на тренувальних базах у Йоркширі, Кенті, Уілчирі та Нортамберленді, де створили умови, що імітують театр бойових дій на сході України. Наприклад, відтворили російські системи окопів. Спеціально для програми закупили штурмові гвинтівки типу АК – найуживанішу зброю на передовій. На Україну незаконно, варварськи напали. Звісно ж, вони мають право захищатися. Як на мене, дуже важливо показати Росії, що НАТО – єдине і непохитне у підтримці українців, які хоробро захищають свою державу. Партнери операції, що присилають інструкторів до Британії навчати наших майбутніх військових – 13 держав, у тому числі Косово, якого Україна, на відміну від більшості держав ЄС, досі формально не визнає. Яна Сесарчук, Олена Швед, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.